Малеча катається на скейтах та самокатах. Одне з постійних місць їх збору – східці обласної бібліотеки. Серед них і Іван Ведюк. Катається вже 2 роки. Але спеціально обладнаних місць для таких занять, говорить, немає. До того ж, східці бібліотеки – не краще місце для занять спортом. Нема вже цих місць, давно в Полтаві. Вони тільки були в парку «Перемога» десь 6 років назад. А з тих пір ми катаємося на вулиці. Багато таких молодших ребят, які хочуть займатися спортом, а нема де. Катаються, виконують різні трюки, але не завжди вдало. Місце не спеціально обладнане, тому руйнуються східці, а спортсмени отримують травми. Їх ремонтували майже рік тому, але з таким успіхом вони скоро знову потребуватимуть відновлення. У нас тут постійно ажіотаж діток, і коли дивиться, коли вони катаються, це дуже добре, що вони знаходять місце, де можна кататися. Але давайте подивимося на те, що вони цим самим і руйнують місце, і руйнують будівлю бібліотеки. Уже навіть на тому самому пандусі, де проходять люди з обмеженими можливостями, вже є мощення вибиті. Не тільки для малечі потрібна зона для активного відпочинку. Євгеній Марченко з друзями теж полюбляє кататися на велосипедах. Присвятив цьому 10 років. Хлопець вирішив подати проєкт на бюджет участі. Там він пропонує обладнати скейт-парк – локацію для занять спортом. Взагалі катаємося по вулицях міста. Катаємось на так названих дьортах, тобто земляних трамплінах. Вони побудовані у нас в лісі біля Вороніна, також колись були на Горбанівці, на Леваді. Ну це, скажімо так, ми робимо своїми силами і не маємо для цього якоїсь законодавчої бази чи підстав. Як приклад, називає скейт-парк у Одесі, у парку Шевченка. Там є все необхідне, тож мріє з друзями про такий і в Полтаві. Це потрібно для того, щоб малі діти мали змогу навчитися кататись на роликах, на велосипедах, на скейтах у спеціально відведених для цього місцях, щоб це не було десь на тротуарах, десь на проїжджій частині, десь там, де немає якісного покриття. Малечі необхідний куточок для занять спортом, тож цього дня вийшли до бібліотеки з плакатами та закликами підтримати проєкт. Ми просимо проголосувати за той проєкт, який висунуто в програмі «Бюджет участі». Будь ласка, голосуйте номер 114. Дорослі, це ваша справа, ви маєте паспорти, ви маєте можливість проголосувати і підтримати полтавську молодь. Полтавці відгукувалися прямо під час акції та виявляли бажання проголосувати. Тільки що я порозмовляла з пані Надією, яка теж рекомендує підписуватися, зрозуміла цю проблему, і тому, як я не маю рахунку в Приват24, то я маю піти в бібліотеку і проголосувати. Голосування триватиме до 4 листопада, там і визначать проект-переможець. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто».